Це Нововолинська шахта номер 1. За останній рік тут звільнилося близько тисячі працівників. Ситуація на цьому підприємстві є дуже критичною. Ми приїхали дізнатися, чи є майбутнє у цієї шахти. Ну, будемо говорити, великі перспективи нема, але ще років на 3-4 ми можемо працювати. Але заборонили видобуток вугілля? Так, поки є тимчасова зупинка не заборона, а зупинка відроблення підготовлених запасів. Але я рахую, що це ситуація тимчасова. От зараз ми працюємо над тим, щоб все-таки добитися дозволу для того, щоб ми могли доробити ці всі запаси, які є, забезпечити людям стабільний, хороший заробіток, ну і дати можливість ще проіснувати шахті 1-2-3 роки. А взагалі запас вугілля, який у вас є, є значний запас вугілля? Ну, не дуже великий, в межах 240-300 тисяч тонн. Але цього достатньо для того, щоб колективу в межах 300-350 чоловік пропрацювати з хорошим заробітком і далі мати місце роботи, мати видобуток вугілля для споживачів Волині, будемо говорити так, тому що в нас не енергетичне, в нас вугілля, воно енергетичне, тільки не йде на енергетику, на електростанції, тому що трошки велика зала, а для споживачів таких як школи, приватні будинки, це котельні, це все ми можемо, тому що зала нам дозволяє. Це були державні кошти, 40% ми виплатили ще в минулому місяці, ми покривали заборгованість по заробітній платі, нам перекинули Міністерство фінансів державну підтримку, яку було виділено на 19,6 мільйона на державну підтримку шахти для переходу її в реструктуризацію. Ці кошти нам з кінця року виділені і перенесені на закриття заборгованості. Ну і надалі будемо шукати резерви. Зараз центральна збагачувальна фабрика вже почала працювати, так що будемо відвантажувати вугілля і будемо переробляти для того, щоб відправити його на енергію. А який ви бачите, як директор цієї шахти, вихід, ну взагалі долю цих шахтарів? Тобто, ну, хай... Тільки працювати шахтою. Тільки працювати. Це 3-4 роки, а далі що їм робити? А далі спокійно, за 3-4 роки я більше чим впевнений, що 10-та шахта розкладеться, так що вона буде чекати нас. Люди в нас є, люди хочуть працювати, ну, але немає фінансів. Хоча б нам, в принципі, ми були на технічній нараді в міністерстві, просили хоч би 2 мільйони гривень. Для того, щоб оновити трошки наше обладнання, нам треба купити батареї для шахтного транспорту, для того, щоб видавати вугілля, підвозити його до ствола. А за що ви жили, коли не виплачували зарплату? Ну, в мене жінка працює на 9-й шахті, їм там трошки давали, вони від об'єднання були, в них там була якась реалізація, дотація і так далі. Бо ж в нас не йде дотація на тонну вугілля видобуту. Нам платять тільки за по реструктуризації, по статті реструктуризація. Це якоби на закриття шахти. Що ви будете робити, як закриють шахту? Куди ви підете? Не знаю, може в армію вернуся. А в армії сюди? Так, я був в АТО. Ага. Може вернуся. Ну не знаю, ну один з варіантів. Ну, ми всі надіємося на 10-ту шахту. Це питання, яке закриє всю соціальну напругу по Нововолинську, добудова 10-ї шахти. Ким може бути ще шахтар, на вашу думку? Де він може бути корисний, якщо не саме в такій от буквальній своїй сфері? Ну, якщо руки ростуть з правильного місця, то він везде себе. Бо було бажання працювати. Ну, звісно, якщо людина всю життя пропрацювала на шахті, їй тяжко. Їй тяжко. Вона не може знайти себе, окрім шахти. А середній вік шахтарів тут на першій шахті? Ну, є різні, є й молоді хлопці. А більшість, по 25. Як ви бачите? Ну, в середньому 40 років.